Ще раз вітаю вас, дорогі колеги, друзі. Рада вас бачити всіх вам ЗС. Перш за все, хотіла би наголосити, що з цього року ми будемо удосконалювати нашу інформаційну присутність в медіапросторі і більш ефективно представляти інформаційно інтереси МЗС, висвітлювати інформаційно зовнішньополітичну діяльність України за кордоном. І з цією метою, окрім україномовних брифінгів, ми плануємо запровадити пілотний проєкт найближчим часом. Скоріше за все, що це буде з лютого місяця, англомовних брифінгів для іноземних ЗМІ, але, безперечно, всі українські ЗМІ також вітаються, для того, щоб більш об'єктивно і неупереджено представляти англійською мовою інформацію щодо подій в Україні, зокрема в контексті протидії російській агресії. Про більш детальний алгоритм наших взаємодій зі ЗМІ цього питання ми вам повідомимо додатково. А тепер щодо нашого порядку денного. Як ви знаєте, вже почався активно політичний сезон. В цьому місяці відбулися і важливі поїздки, і візити в Україну. Відбувся важливий Давоський економічний форум. 23-24 числа президент України перебував в Естонії та Фінляндії. Його супроводжував міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Цього тижня також надзвичайно багато важливих актуальних подій. Перш за все, почну з сесії ПАРЕ, яка ще триває до 27 січня цього року. Протягом цих двох днів було ухвалено надзвичайно важливі дві резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Перша резолюція стосується функціонування демократичних інституцій в Україні. Вона була ухвалена вчора. Це надзвичайно важлива, успішна резолюція, фактично, можна сказати, перемога української парламентської дипломатії в цьому зв'язку. Було відзначено незмінну підтримку асамблеєю нашої держави та надано високу позитивну оцінку амбітному порядку денному плані реформ. Принциповим положенням цієї резолюції є те, що ці реформи проводяться в надзвичайно складних умовах, в умовах російської агресії. Більш детально по реформам і по цьому коментарю ви можете подивитися на веб-сайті МЗС. Зі свого боку можу лише сказати, що важливо те, що всі антиукраїнські закиди, які лунали з боку тих чи інших проросійських сил, вони не були підтримані більшістю, а українська позиція була абсолютно сприйнята парламентською асамблеєю Ради Європи, була ухвалена позитивна для нас резолюція. Друга важлива резолюція, яка була ухвалена, це резолюція Ради Європи, парламентської асамблеї Ради Європи, напади на журналістів та свободу ЗМІ в Європі, яка була ухвалена відповідно 24 січня цього року. Зокрема, наголошуючи у своєму документі на погіршення ситуації свободи преси в Європі, ПАРЄ окрему увагу звертає на кричущі порушення прав людини, зокрема свободи слова та свободи ЗМІ на окупованих територіях, зокрема в окупованому Криму та в окремих районах Донецької та Луганської областей, де триває пригнічення свободи ЗМІ та слова, журналісти залишаються серед найбільш вразливих об'єктів для репресій. В МЗС повністю підтримують вимогу парламентської асамблеї Ради Європи до російської влади негайно звільнити кінорежисера Олега Сенцова, журналіста Романа Сущенка, а також припинити переслідування кримсько-татарських українських журналістів в окупованому Криму, зокрема Миколи Семени. І цього ж дня, 24 січня, ми також отримали дуже важливу для нас заяву з боку ОБСЄ, з боку представника зі свободи ЗМІ Дуні Міятович, яка також наголосила на надзвичайно важливості припинення з боку Російської Федерації як держави-окупанта будь-яких репресій в окупованому Криму, а також в окремих регіонах Луганської та Донецької областей. І також закликала зняти всі обвинувачення з Миколи Семени та звільнити Романа Сущенка. Ми вдячні нашим партнерам за підтримку і за постійний моніторинг ситуації на окупованих територіях. Зі свого боку, вимагаємо від Російської Федерації, як держави-окупанта, негайно припинити будь-які порушення прав людини та основних свобод, у тому числі в галузі свободи ЗМІ. Ми також закликаємо всі міжнародні організації постійно продовжувати постійний моніторинг у цій сфері, оскільки надзвичайно важлива об'єктивна і неупереджена інформація щодо ситуації, де в нас немає прямого доступу. Наступне питання порядку денного стосується порушення Мінських домовленостей. Ситуація на Донбасі залишається абсолютно незмінною і фактично напруженою. Росія, як підписант Мінських домовленостей, не виконала до сих пір, станом на сьогодні, 26 січня цього року, жодного пункту Мінських домовленостей. Тобто, фактично, пройшло вже 3 роки з моменту незаконної окупації Криму, 2,5 роки з моменту укладення Мінських домовленостей, Росія не виконала навіть першого пункту припинення вогню.
Сьогодні, 26 січня, російські окупаційні війська черговий раз порушили мінські домовленості. Як повідомляє центр АТО, близько 2 години ночі було застосовано реактивні системи залпового вогню «Град» у районі населеного пункту Новозванівка. Незаконні збройні формування за підтримки Російської Федерації продовжують систематично обстрілювати наші війська, і за минулу добу зафіксовано 48 обстрілів. Ми ще раз наголошуємо, що Російська Федерація демонструє вчергове абсолютно небажання, неготовність виконувати мінські домовленості і сприяти деескалації ситуації на Донбасі. Російські кадрові війська безпосередньо здійснюють керівництво бандформуваннями на Донбасі, продовжується постачання палива, зброї, боєприпасів через неконтрольовані ділянки кордону. Такі дії абсолютно є неприпустимими. Україна зі свого боку, як підписант мінських домовленостей, віддана кожному пункту мінських домовленостей і готова і виконує їх. Разом з тим, це дорога з двостороннім рухом, і Росія має виконати ці домовленості. Це єдиний алгоритм, який існує зараз для деескалації ситуації на Донбасі. Ми закликаємо наших міжнародних партнерів, зокрема подоланські чертівці, посилити тиск на Росію з вимогою виконати мінські домовленості. Ще раз хотіла привернути увагу, що мирне врегулювання згідно мінських домовленостей можливо лише за умови виконання абсолютно всіх безпекових умов мінських домовленостей. Тобто припинення вогню на один день це не означає припинення чи забезпечення безпекових умов на території Донбасу. Наступне питання порядку денного стосується подання позову України до Міжнародного суду. З цього питання вже була детальна прес-конференція за участі керівництва нашого міністерства. Разом з тим, я би хотіла все ж таки наголосити ще раз на цій важливій темі, адже це все ж таки історична подія. 16 січня Україна вперше подала позов проти Російської Федерації до найбільш авторитетної судової інстанції світу, до Міжнародного суду ООН. Це позов стосується порушення Росією двох конвенцій: конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму і конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Україна стверджує, що Росія порушує конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму шляхом надання зброї та інших видів допомоги незаконним збройним формуванням, які вчинили низку терористичних атак на території України. До найбільш трагічних, безперечно, належить збиття літака МС-17, обстріли жилих районів Маріуполя та Краматорська та інші терористичні акти. Що стосується конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, то безперечно це питання, яке стосується окупованого Криму. Тобто те, що відбувається зараз, це культурне знищення, знищення цілих культур, знищення цілих народів, дискримінація кримськотатарського населення, придушення всіх свобод і прав людини на півострові. І ця інформація дуже детально, з дуже ґрунтовною доказовою базою була передана до Міжнародного суду ООН. Безперечно, важливо відзначити, що ми намагалися з самого початку врегулювати всі спори в досудовому порядку з Російською Федерацією, як це вимагають ці дві конвенції. Разом з тим, ми побачили, що з боку Російської Федерації немає жодного бажання і наміру припинити порушення цих конвенцій. Тому, вичерпавши всі юридичні аргументи і інструменти в рамках цих двох документів, ми подали позов до Міжнародного суду ООН. Що є важливим? Україна також звернулася до Міжнародного суду ООН з проханням запровадити так звані тимчасові заходи, спрямовані на запобігання продовженню порушення прав людини з боку Російської Федерації протягом розгляду справи судом по суті. Це надзвичайно важливим, тому що справа по суті в Міжнародному суді ООН триватиме декілька років. А тимчасові заходи – це заходи, які відповідно до правил процедури суду, вони ухвалюються, в принципі, фактично в терміновому порядку, в пріоритетному порядку. І орієнтовно слухання щодо цих тимчасових заходів відбудеться в кінці лютого, на початку березня цього року, і протягом там, місяця після цього буде винесено рішення, яке є обов'язковим для обох сторін спору. Ще раз наголошую, що спір є міждержавним, між Україною та Російською Федерацією. Міжнародний суд розглядає виключно міждержавні спори, і його рішення є зобов'язуючим для обох сторін до виконання. Наступне питання стосується головування України в Раді безпеки ООН. Як ви знаєте, з 1 лютого цього року розпочинається головування України в Раді безпеки ООН. Це дійсно надзвичайно для нас важлива подія. Вона покладає на нас особливу відповідальність, як на головуючу державу, за належну організацію поточної роботи. Ключовим завданням нашого головування, як і всього членства в Раді безпеки, безперечно, є відстоювання принципів і цілей статуту ООН.
внесок у подолання глобальних і регіональних безпекових викликів сьогодення, зміцнення довіри до нашої країни як відданого прихильника статуту ООН. І, безперечно, протидія російській агресії безумовно надалі буде невід'ємною складовою цих зусиль. В ході голосування будуть дві ключові теми, які будуть розглядатися протягом цього місяця. Це перша тема орієнтовно 13 лютого – захист об'єктів критичної інфраструктури. Фактично, це є одним із сегментів гібридних війн, про які зараз дійсно багато говорять. І, звичайно, ця тема дуже актуальна для України, але не тільки. Друга тема, яку ми пропонуємо до розгляду 21 лютого, це врегулювання конфліктів в Європі. Як не дивно, попри навіть російську агресію, вже майже 20 років ця тема не розглядалася як окрема тема в рамках Ради безпеки. І тому, звичайно, питання конфлікту вита навколо України – це не питання конфлікту України. Це насправді питання протидії російській агресії, яка є викликом не тільки для України, але й для Європи, для всього світу. Тому надзвичайно важливим є це засідання на високому рівні. Наразі делегація України в Раді безпеки здійснює активну роботу з субстантивного наповнення програми, і дійсно буде дуже широке медійне висвітлення цієї теми і нашого головування. Буде низка ексклюзивних інтерв'ю, як для ЗМІ, так і для неурядових організацій, для дипкорпусу, і ми будемо інформувати вас про розвиток подій. Наступна тема є надзвичайно важливою для нас – це тема політичних в'язнів. Як ви знаєте, питання звільнення українських бранців Кремля, які незаконно утримуються на політичних мотивах в Російській Федерації, а також в окупованому Криму – це один із головних пріоритетів МЗС. Станом на сьогодні в Росії знаходиться, за нашою інформацією, 17 громадян України, які незаконно утримуються, незаконно заарештовані на політичних сфабрикованих обвинуваченнях. Я хотіла б оголосити всі їхні прізвища, які наразі нам відомі. Роман Сущенко, Євген Панов, Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Олексій Черній, Микола Карпюк, Станіслав Клих, Валентин Бегівський, Олександр Костенко, Сергій Литвинов, Руслан Зайтулаєв, Нурій Прімов, Рустем Ваїтон, Ферат Сайфулаєв, Віктор Шу, Андрій Коломієць, Андрій Захтей. Протягом минулого року, ви знаєте, було звільнено завдяки політико-дипломатичним зусиллям 4 громадян України – це Надія Савченко, Юрій Солошенко, Геннадій Афанасьєв та Хесер Джемілєв. Наша робота є надзвичайно активною, це фактично робота в режимі нон-стоп, 24/7, як кажуть, тому що дійсно це питання не просто роботи, це питання життя, це питання звільнення наших громадян і, в принципі, на їхньому місці може бути кожен з нас. В рамках супроводу справ політв'язнів нам вживаються наступні заходи. Перш за все, російській стороні постійно надсилаються звернення та ноти. Більше 100 звернень та понад 200 дипломатичних нот з вимогою звільнення наших політв'язнів було надіслано російській стороні. Понад 150 разів консульські посадові особи відвідали наших співвітчизників. Під час зустрічі ув'язненим надавалася, безперечно, також допомога і листи підтримки, звернення. Питання звільнення українських бранців Кремля постійно перебуває на порядку денному переговорів з Росією. Президент України, міністр закордонних справ Павло Клімкін в будь-якому форматі, на будь-якому майданчику піднімають питання щодо необхідності звільнення наших бранців, політичних в'язнів, які є бранцями Кремля. Ми також співпрацюємо з адвокатами і надаємо дуже активну допомогу родичам. Зокрема, нещодавно одному з наших незаконно засуджених в'язнів, Валентину Вигівському, ми сприяли в зустрічі з матір'ю, яка дійсно добивалася цього дозволу, можна сказати, руками. Також дуже важливо відзначити, що саме за ініціативи міністра закордонних справ Павла Клімкіна в МЗС була створена так звана громадська платформа з питань звільнення політв'язнів. До складу цієї платформи входять як міністр Клімкін, так і перший віце-спікер ВРУ Ірина Геращенко, спеціальні представники міністра закордонних справ України з питань звільнення політв'язнів – це Юрій Яценко і Геннадій Афанасьєв, а також представники низки правозахисних організацій, такі як КримСОС, Центр громадянських свобод, Медійна ініціатива за права людини, Українська Гельсінська спілка. Що стосується окупованого Криму? Тут інформація в нас менше, ніж в Росії, саме тому, що територія Криму де-юре є територією України. Це суверенна частина території України, яка перебуває під окупацією, незаконно окупацією Російської Федерації. Станом сьогодні у нас є інформація про те, що незаконно утримують в окупованому Росією Криму 27 громадян України.
Можу вас запевнити, що по кожному з них ми ведемо роботу. По кожному з них ми працюємо з компетентними органами з метою віднайдення інформації, яка б допомогла їхньому звільненню. По кожному з них ми працюємо з їхніми рідними, близькими для того, щоб допомогти якомога швидше повернути їх додому. Коротко по справах, оскільки на цьому тижні також було важливі розвиток подій у цих справах. Щодо справи Романа Сущенка, як ви знаєте, вчора знову вже передбачено, було продовжено законне утримання Романа Сущенка під арештом до 30 квітня 2017 року. Можу сказати лише одне, що така наполеглива відмова російської сторони у зміні запобіжного заходу, вона фактично свідчить вкотре про політично заангажовані справи, про те, що це є політичний процес, про те, що це є просто судилище над українськими громадянами. І ми вимагаємо вчергово від Російської Федерації припинити це правове свавілля і звільнити безпідставно затриманого журналіста Романа Сущенка. Фактично, єдиною претензією до нього з боку Кремля може бути лише об'єктивне і неупереджене висвітлення ним подій в та навколо України в контексті російської агресії. Щодо справи Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з черговою відмовою російською стороною передати в Україну незаконно переміщених у травні 2014 року з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим та незаконно засуджених у 2015 році на території Росії за сфабрикованими обвинуваченнями Сенцова та Кольченка. Російська Федерація послідовно не визнає українське громадянство наших співвітчизників. У цьому зв'язку хотів наголосити, що за офіційними заявами, як Олега Сенцова, так і Олександра Кольченка, вони ніколи не звертались і не будуть звертатись до російських органів з метою оформлення російського громадянства і російських документів. І на сьогоднішній день їхніми єдиними паспортними документами є паспорт громадянина України. Ми вкотре наголошуємо, що протиправні дії російської сторони щодо примусового поширення громадянства Російської Федерації на громадян України, які проживають на тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим та місто Севастополь, є грубим порушенням норм міжнародного права. Міністерство вкотре вимагає до Російської Федерації припинити незаконні дії щодо примусового визнання Олега Сенцова та Олександра Кольченка російськими громадянами, а забезпечити їх безумовне звільнення та повернення на батьківщину. Щодо справи Станіслава Клиха. Хоча на цьому тижні фактично не було розвитку цих подій, але ця справа є надзвичайно важливою. І я поясню чому. 7 числа Станіслав Клих, 7 січня, був етапований по Чернігівській області. Він зараз знаходиться на етапі. Відповідно до російського законодавства, це закрита інформація, і дійсно у нас немає інформації, де він знаходиться. Разом з тим, нас дуже бентежить його пригнічений, фактично такий депресивний стан. Станіслав Клих потребує незалежного медичного обстеження. Ми вимагали від Російської Федерації в 2016 році надати обстеження таке українськими лікарями, іноземними лікарями. Водночас отримали відмову і запевнили, що з ним все в порядку. Разом з тим, як свідчать і судові слухання, як свідчать і адвокати, його стан дуже пригнічений, саме психологічний стан. І ми дуже занепокоєні, що з ним може трапитися як на етапі, так і в місці прибуття для відбуття покарання. У цьому зв'язку ми вимагаємо від Російської Федерації негайно надати дозвіл для незалежного медичного обстеження. Ми також будемо звертатись до наших іноземних партнерів з метою посилення тиску на Російську Федерацію, з метою надання допомоги Станіславу Клиху. Щодо справи Миколи Семени, як ви знаєте, це також наш журналіст, який перебував в окупованому Криму, якому 20 січня було пред'явлено окупаційною владою незаконне обвинувачення у справі про сепаратизм. Безперечно, ми також розглядаємо цю справу як політичну справу. Це справа за відстоювання свободи слова, фактично за боротьбу Миколи Семени за батьківщину. І зі свого боку ми також звертаємося до Російської Федерації з вимогою звільнити і Миколу Семени і зняти з нього всі незаконні обвинувачення. Відповідна реакція по звільненню і зняттю всіх обвинувачень Миколи Семени вже була і з боку ПАРЕ, в рамках резолюції, яка була ухвалена на днях, і також з боку ОБСЄ, з боку Дуні Міятович, яка також ухвалила нещодавно свою заяву. Наступне питання нашого порядку денного стосується надзвичайно чутливої теми – це акції вандалізму на українській та польській частинах Національного історико-меморіального заповідника «Биківнянські могили». В Україні, безперечно, рішуче засуджують будь-які акти вандалізму на українських та польських частинах Національного заповідника «Биківнянські могили».
Можу сказати, що українські правоохоронні органи вживають безперечно невідкладних заходів для розслідування цих інцидентів і для притягнення вільних до відповідальності. Міністр закордонних справ Павло Клімкін перебуває на постійному зв'язку з своїм колегою, з міністром закордонних справ Польщі щодо розслідування цього інциденту, і не тільки цього, а також інциденту в Гуті-Поняцькій, інших випадків антиукраїнських, антипольських провокацій, які почастішали останнім часом. І ми дійсно сподіваємося, що з огляду на те стратегічне партнерство, яке є між Україною та Польщею, з огляду на нашу спільну історію, на ці європейські цінності, які ми поділяємо, це не вплине на подальшу дружбу між Україною та Польщею. Зі свого боку, можу запевнити, що ми вживаємо всіх кроків для того, щоб розслідування цих інцидентів на території України було здійснено якомога швидше нашими компетентними органами. Наступне питання стосується обшуку в окупованому Криму і переслідування адвокатів наших політв'язнів. Як ви знаєте, сьогодні знову новий виток обшуків в окупованому Криму. Фактично репресивна машина не зупиняється. Ми розуміємо, що Російська Федерація робить все для того, щоб дійсно Крим став островом несвободи. Він і так фактично вже є островом несвободи і придушує всі свободи і права людини, які стоять на півострові. Як ви знаєте, вчора буквально був незаконно затриманий Микола Полозов, сьогодні інший адвокат, адвокат декількох фігурантів у справі Хізб Буд Тахрір Еміль Курбединов. Безперечно, це викликає страшне занепокоєння, і ми з обуренням сприймаємо такі дії окупаційної влади проти незалежних адвокатів, один з них, до речі, є громадянином Російської Федерації. Вони свідчать про вихід на новий рівень політики залякування, яка вже протягом 3 років триває на півострові. Про посилення тиску на кримсько-татарських лідерів, на посилення тиску релігійних активістів та незалежних журналістів та адвокатів. Фактично, Росія продовжує ігнорувати норми міжнародного права, продовжує ігнорувати заклики світової громадськості, у тому числі чіткі положення резолюції, яка нещодавно була прийнята в рамках Генеральної асамблеї ООН про ситуацію у сфері прав людини, ВРК та міста Севастополь. В Україні уважно стежитимуть за розвитком подій щодо цього та вживатимуть відповідних політико-правових заходів. Ми не можемо залишатися, безперечно, без реакції, враховуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається на півострові. І останнє питання порядку денного – це перепоховання останків українського поета та письменника Олександра Олеся. Останки Олександра Олеся та його дружини планується перепоховати на території Державного історико-меморіального Лук'янівського заповідника в місті Києві. Посольство України в Чеській Республіці продовжує вживати необхідних підготовчих заходів для забезпечення транспортування останків. І дата перепоховання буде вже узгоджена міжвідомчою робочою групою в Україні найближчим часом. І ще одне питання коротке, це щодо візитів на наступний тиждень. Фактично на наступному тижні відбудеться візит міністра закордонних справ Данії 30-31 числа. Це буде візит Андерса Самуельсена до України. У ході візиту, серед іншого, відбудеться його зустріч з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. На цьому моя частина завершується. Дуже вам вдячна. Готова до ваших запитань. Будь ласка. Будь ласка. Прокоментуйте, будь ласка, вчорашню резолюцію партійську, які небезпечі були, і був притягнутий до суд про вибори на Донбасі, які мають відбутися просто зараз у парламенті. І як на вашу думку, які сили, і як намагалися вплинути, щоб це зробилося? Знаєте, я все ж таки не приклінюся коментувати гіпотетичним питанням. Резолюція ухвалена завдяки нашій делегації, парламентській делегації, в тому вигляді, який зараз ухвалений, який є дійсно позитивним для нас кроком. І дійсно були закиди з боку проросійських сил, з огляду на відсутність російської делегації ПАРЄ. Тим не менш, я вважаю це великим здобутком нашої делегації, що все ж таки проросійські елементи не були ухвалені, не були підтримані. Тобто, в принципі, ілюзії щодо Росії, ілюзії щодо ситуації на Донбасі. Оксана Гуляр та Ясяна Грунтис-1. В продовження польської теми, скажіть, будь ласка, от і у нас є інформація про заборону в'їзду для мера Перемишля Роберта Фомі. Так, і ці ультиматуми, чи як ви це в дипломатії називаєте, такі заяви, які йдуть з польської сторони з приводу того, що треба зняти цю заборону в'їзду для цього мера. Скажіть, будь ласка, які будуть
які будуть з цього дії, які будуть рішення, чи ми можемо зняти ці справді, щоб йти на покращення на стосунки з Польщею. Ну і вже питання, яке з цього виходить, занадто багато якось останнім часом таких конфліктів саме чи з польськими громадянами, чи з тут, чи тут з польськими пам'ятками. Чи це говорить про щось, про якусь тенденцію, про якусь чи третю сторону, яка хоче в це втручатися, чи якесь, якісь цього висновки можна зробити? Дякую. Безперечно, ми занепокоєні тої кількості антиукраїнських і антипольських провокацій, які за останні 3 роки, чи за останні 2 роки, я б сказав, з моменту російської агресії почастішали як в Польщі, так і в Україні. І це не може не бентежити ні нас, ні польську сторону. Разом з тим ми намагаємося вирішити ці питання не ультимативно, як ви кажете, а дійсно в дусі добросусідських відносин. Ми розуміємо, ми занепокоєні, але ми з розумінням ставимося, що ці інциденти мають бути абсолютно ретельно розслідувані компетентним органами. Зараз триває слідчі дії і по Гуті Пеняцькій, і по вчорашньому інциденту. Що стосується заборони меру Перемишля, я можу сказати, що ми отримали ноту польської сторони, направили її до компетентних органів України. Наразі це питання опрацьовується, ми працюємо над цим питанням, і міністр закордонних справ України особисто тримає це питання на контролі. А яка процедура зняття тоді? Це питання належить до компетенції СБУ. А, тобто СБУ цим займається? Дякую. Що МЗС очікує від зміни фігури держсекретаря США на фігуру, яка очевидно має зміни російські настрої. Також стало відомо, що Вікторія Нуланд подала відставку, очевидно чому. Чи відомо, хто буде її заміняти на цій посаді? І ще одне запитання, що у нас із дорожньою картою? Тому що взагалі не чутно, остання зустріч на рівні міністрів закордонних справ була ще наприкінці листопада. Коли можливі наступні зустрічі, які прогрес відбувся в цьому напрямку? Дякую. Дякую за запитання. Почну з, мабуть, зі США. Що стосується Вікторії Нуланд, в мене наразі немає інформації. Що стосується в цілому політики нової адміністрації, можу сказати одне, що незалежно від зміни нової адміністрації США, на наше глибоке переконання, демократичні цінності, США залишається незмінними, США – це традиційна стара демократія, і цінності, дійсно, формувалися століттями. Тому ми сподіваємося на ефективну співпрацю з новим державним секретарем і з новою адміністрацією США. І друге запитання у вас було стосовно дорожньої карти. Дорожні карти. Який є прогрес, коли можливі наступні зустрічі на рівні міністрів, на рівні чотирьох? Все залежить від волі російської сторони. Українська сторона абсолютно готова в будь-який момент, тому що ми зацікавлені в миру на Донбасі, ми зацікавлені в дескалації ситуації на Донбасі. Разом з тим ми не побачили жодного кроку з боку Російської Федерації протягом цих 2,5 років з моменту підписання Мінських домовленостей, що російська сторона взагалі готова до розгляду і готова до встановлення миру на Донбасі. Ще раз хочу наголосити, що це не є громадянська війна, це не є внутрішній конфлікт, це російська агресія, це розв'язана Росією війна, і без Росії врегулювати її буде дуже складно. Тому Росія зобов'язана як підписати Мінських домовленостей, Росія зобов'язана як держава, яка взяла на себе зобов'язання відповідно до статуту ООН, врегулювати цей конфлікт. Який прогрес напрацювання дорожньої карти? Наразі очевидно прогресу немає, все залежить від політичної волі російської федерації. Прокоментуйте, будь ласка, інформацію, яка з'явилася у ЗМІ про те, що громадян України не пускають до Республіки Білорус, і я маю з ID-картками, оскільки нанесені відповідні зміни в договір про безвізовий режим. Це питання дійсно воно вже триває певний час. Фактично воно зводиться більше до технічних причин, наскільки я розумію, наскільки я пишу в цій сфері, в білоруській стороні немає машини, яка щіпляє ID-картки. І відповідно до договору достроньо в'їзд здійснюється за внутрішніми паспортами. Але думаю, що у нас консультація триває, тому я думаю, що це питання буде вирішено найближчим часом. Дякую. Чи запитання, чи можна? Міністр оборони РФ Шойгу, він заявив, що буде збільшуватися військова присутність на кордонах з Україною. Як МЗС реагує на такі заяви? Ну, нас не може не бентежити збільшення присутності російської на кордоні. Можу сказати, що безперечно нас дуже сильно бентежить присутність в Україні, тому що перш за все Росія має вивести свої війська з території Росії. Але безпосередньо на з'яву Шойгу ми не реагуємо. Тобто в нас немає практики реагування заявами на з'яву. Якщо можна, будь ласка, прокоментуйте рішення суду щодо
законності санкцій в стосовно компанії «Алмаз Антея». Все-таки це важлива промова щодо України. І те, що потім у вердикті відзначено, що Росія постачала зброю на територію України, наскільки це буде важливо потім для дипломатичних відносин, якихось контактів чи просування українських людей. Це дійсно важливе рішення, я вам сказати. Ми зараз його працюємо, ми зараз його вивчали, це тільки вчора вийшло. Але вже на перший погляд можу сказати, що два моменти. Це рішення ще раз затвердило про те, що Росія постачає зброю на Донбас. Це надзвичайно важливе рішення, яке може бути потім використано нами в наших судових позовах. І друге, звичайно, воно підтвердило правомірність запровадження санкційних обмежень щодо фінансових активів, фізичних та юридичних осіб Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, що змінилося, що нового в завершенні ратифікаційного процесу по угоді про асоціацію Україна-ЄС? Я так розумію, що мають певні кроки зробити наразі парламент Нідерландів, так? Що від них чути, які фідбеки? М'яч на полі Нідерландів, скажу так. З нашого боку було зроблено все, з боку ЄС, в принципі, було зроблено все можливе. Була знайдена компромісна формула. Зараз питання за ратифікацію цього документу нижньою верхньою палатою парламенту Нідерландів, підпис короля і передача ратифікаційного грамоти до Брюсселя. Ми будемо чекати, найближчим часом розпочнеться ця процедура в Нідерландах, і ми дуже сподіваємося на позитивне рішення для нас, тому що дійсно, фактично, це рішення дозволить розблокувати весь процес ратифікації. Хоч угода про асоціацію зараз застосовується тимчасово, нам потрібно, щоб це було все ж таки застосування вже в повній силі. І ми впевнені все ж таки, що Нідерланди і ЄС нас підтримують у цьому. Дивіться, найближчим часом це лютий, березень. Я не прихильниця називати терміни. Скажу відверто, це не зовсім правильна практика, називати терміни. Життя показує, що бувають непередбачені форс-мажорні обставини, але Нідерланди нас запевнили, що вони найближчим часом вони розуміють, наскільки важлива ця угода для України, наскільки важлива ця угода для ЄС, тому що це не двостороння угода. Цю угоду ратифікували всі держави-учасниці, всі держави-члени ЄС, її ратифікував Європейський парламент, і навіть до того ратифікував і Нідерландський парламент, якби не цей консультативний референдум, який трапився минулого року. Але, безперечно, Нідерланди розуміють наші занепокоєння і розуміють, наскільки важлива ця угода не тільки для України, але й для ЄС. Тому я сподіваюся, що все ж таки обіцянки будуть виконані і угода буде ратифікована найближчим часом. Все. Тоді я буду вам дякувати. До побачення.